Доброго вечора, вельмишановні пані і панове. Сьогодні пропоную, щоб ми поговорили про 45-го президента Сполучених Штатів Америки, нині вже очевидно кандидата від республіканської партії на осінніх цьогорічних президентських перегонах в Сполучених Штатах Америки. Бо те, як праймеріс, тобто передвиборчі перегони в самій партії, інформаційно завдяки заявам Дональда Трампа потрясають Сполучені Штати Америки, Європу, світ, певне заслуговує на те, щоб звернути увагу на ці позиції, ці думки. Хтось скаже, що це театралізоване дійство і буде правий. Хтось скаже, що це внутріпартійна політична гра республіканців, і це теж правда. Хтось скаже, що це розраховано на виборця, який не дуже розуміється на перипетіях і складнощах політики, і теж буде правий. Але особливість і унікальність, неординарність цієї особи, вона вражала, вражає, і я переконаний в тому, що буде вражати світ. І тут важливо, щоб особливо ми, українці, у нинішній ситуації сформували відповідь і розуміли, що це за персона, як з нею необхідно працювати, як оцінювати її позиції, як реагувати на подібну театральщину, неординарність, своєрідність, а дехто називає певну психологічну хворобу. І в цій царині, очевидно, звертає увагу на себе, що одна реакція повинна бути в українського істеблішменту, інша в аналітичних колах, зовсім інша в журналістському середовищі. Ну а люди, виборці, американські громадяни України, в принципі, мають формувати свою оцінку, свою думку про цю персону. Бо заяви, які робилися, робляться і будуть робитися, напевно, Трампом, вони шокують, дивують, вражають, когось до сказу доводять. Але тут важливо насамперед зрозуміти, що це за людина, звідки фонтанує це джерело таких думок, і що вони означають в кожному окремому випадку. Зокрема, теза на зустрічі з виборцями в Північній Кароліні стосовно того, що Дональд Трамп сказав, що він говорив союзнику по НАТО платити більше, інакше Росія може в лапках робити все, що їм заманеться, вона привела в шок, в крайній шок представників європейського істеблішменту, керівництво НАТО, журналістське середовище аналітиків і так далі. Хоча ця теза потребує трактування, розкриття, бо Трамп належить до тої категорії осіб, які будуть говорити що завгодно, в які завгодно інтонації, приймати будь-яку позу для того, щоб захопити весь простір, в якому вони перебувають. Відтак, все, що де і як говорить Трамп, це не суть, це форма зближення із тим середовищем, в якому Трамп перебуває. І зміст таких речей носить лише свого роду ізначальний старт для ведення розмови Трампа. А все інше – це, власне, спрямовано на те, щоб фразеологією, своєю мімікою, формою постави, жестикуляцією рук захопити те середовище, полонити те середовище, в якому знаходиться Дональд Трамп, з яким він спілкується. І це дуже добре видно Бо театралізованість виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки, вона вже давно дивує, вражає, шокує когось своїм мистецтвом театральщини. І треба віддати належне, що в цьому відношенні домінує форма, а не зміст. Належне, я кажу, тому що це треба розуміти і треба, якби, усвідомлювати те, що форма цих речей, вона якби превалює над змістом, над тим, що говориться. І, зокрема, британська Guardian дуже багато подала матеріалів для того, щоб розкрити перед виборцями, перед світом, перед громадянами, перед європейцями, власне, ці особливості. Але для початку хотілося б декілька слів сказати про, даруйте, родословну Дональда Трампа, бо в ній криється чимала кількість відповідей і чималий відсоток нинішнього змісту і форми існування того, що іменується як явище Дональд Трамп. Ви бачите фото 90-го року, на якій Трамп спілкується з мамою, татом і сестрою. Прямо в червоній краватці з таким же самим червоним носовиком в карманчику сидить тато Дональда Трампа, Фред Трамп. По праву руку від Фреда Трампа розміщена мама Дональда Трампа Мері. Одразу зверніть увагу на кошлате, велике волосся, яке на голові в мами, та і схожість. Ще будуть зображення, і ви побачите, наскільки Дональд Трамп і мама схожі. Причому це не лише зовнішня схожість, це не лише руде волосся, шотландське руде волосся, це ще й характер. Унікальність Трампа в тому, власне, що він успадкував цей жіночий характер. Чоловік з жіночим характером, бо це накладе на нього певні комплекси, які проявляться. Ну і справа в фіолетовому костюмі сестра Трампа, яка і нині є суддею Федерального суду Сполучених Штатів Америки, дуже освічена, дуже впливова жінка. Зверніть увагу на те, як Трамп, будучи 45-м президентом Сполучених Штатів Америки, звертав увагу, власне, на суддівство, судову систему, і як він намагався перетасовувати суддів. Зокрема, він встановив рекорд по кількості перепризначених федеральних суддів в федеральних судах. Звідки походить родина Трампа? Трамп по дідусю і бабусі, по батьковій лінії, має німецьке коріння. І прізвище Друмф. Ну, Трамп, Друмф, пізніше сам Трамп з приводу цього висловиться, що вірно зробив батько, що поміняв прізвище з Друмф на Трамп, бо Друмф Трауер би звучало якось некрасиво. Дідусь Трампа, будучи зовсім молодим юнаком, Фрідріх в 16 років, зненавидівши виноробство і виноградарство своїх батьків, втік від батьків в 16-річному віці і добрався до Сполучених Штатів Америки в 1885 році. Там він працював, посуду мив, прибирав вулиці, займався різною роботою, нагромадивши певні кошти, в момент золотої лихорадки купив декілька, спочатку одне, потім більше і більше приміщень, робив там готель для працівників золотих копалин і в Сполучених Штатах, і в Канаді. І в такий спосіб зібрав невеликі гроші. І з часом родина почала займатися нерухомістю. І пізніше, аж через 16 років, ну, власне, система отримання громадянства Сполучених Штатів Америки завжди була складною, він отримав американське громадянство. Власне, з цього і починається тяжіння і батька Трампа, і потім самого Трампа до будівництва, до управління нерухомістю. От. Один із синів Фреда, Крісті, власне, тато нинішнього кандидата і 45-го президента Сполучених Штатів Америки Трампа, Фред Трамп, подорожуючи вже пізніше, успадковувавши бізнес тата свого, а тут проглядається лінія від діда до батька і до сина Трампа, це одна лінія, тому що якщо всі інші діти займалися іншою справою, то дідусь, батько Трампа і сам Трамп, вони, власне, сидять на цьому первісному капіталі, який заробив німець Друмф у Сполучених Штатах Америки, починаючи з золотої лихорадки. Тато Трампа познайомився із мамою в Шотландії. І, власне, коли аналізували і вивчали біографію, спадковість Мері Енн Маклеод, то дуже швидко відкрили відповідь на питання впливу цього рижого, кошлатого, великого, пишного волосся, тому що саме прізвище батька, воно перекладалося із шотландської мови, як гельської мови, рудоволосий. І, власне, мама була дуже пишною, красивою в молодості, і коли тато Трампа її помітив, вони одразу полюбилися, і як тільки виповнилося Мері 18 років, вони одружилися в 1936 році. Це вже було у Сполучених Штатах Америки, тому що чоловік, її батько Трампа, на той момент вже успадкував батьковий бізнес, керував ним і мав дуже серйозний вплив, чималі гроші. І це дуже швидко появилося в характері Мері. Як тільки вона зайшла на територію міста Нью-Йорк, там, як твердять очевидці, зникли з периметру усі впливові світські левиці. Це була настільки своєрідна особа, яка, подібно Дональду Трампу, захоплювала весь простір. Пізніше Трамп відвідає місто Тонг, і на цій фото сірий будинок за спиною у Трампа і родини мами знаходиться будинок, в якому народилась і виросла Мері, мама Дональда Трампа. На цій фото зліва з краю це сестра Дональда Трампа, він стоїть всередині, а це родина, яка мешкає в будинку, і це родина дійсно із братів самої мами Мері Маклеод, тобто Мері Трамп, мами Дональда Трампа. Причому далі він постійно буде акцентувати увагу на цьому шотландському корінні. Все менше і менше він буде згадувати про своє німецьке коріння, і це вже видно було в батьківській позиції, але все більше і більше Дональд Трамп, особливо Дональд Трамп, буде акцентувати увагу на своєму шотландському походженні, і Волинка стане учасницею усіх абсолютно відкриттів Трамп-тауерів, майданчиків для гри в гольф, готелів і так далі. Тобто для Трампа шотландське коріння, воно носить особливий характер. Хочу одразу привернути також до цього увагу слухачів і глядачів. Взагалі, якщо говорити про американців, то там виділяється ця категорія людей – ірландці і шотландці. І коли ви будете спілкуватися, особливо в консервативних колах, то ірландці і шотландці, власне, підкреслюють своє походження і ідентифікують себе, власне, як засновниками американської нації, засновниками американської держави. Це особливо виглядає в колі республіканських товаришів, і якщо подивитися на Штати, навіть на нейбахуди поселення американців, то там, де це консервативне середовище збирається, особливий акцент на американізмі, на його початку, на ідентифікації себе несуть собі ірландці і шотландці. І це не випадково, що Трамп якби дистанціюється від свого німецького коріння і акцентує увагу на шотландському корінні. Він якось у своїй книзі «Мистецтво угоди» у 1987 році, ну, зрозуміло, що не він її писав, очевидно, на його замовлення, але це не єдиний випадок, тому що до цього треба відноситися спокійно. Озираючись назад, писав: «Я тепер розумію, що моє вміння привернути увагу до певної міри пройшло до мене від матері». Дійсно, от якщо брати Мері Трамп і Дональда Трампа, то для Нью-Йорка це особливі фонтани, особливі явища, і це не тільки люди, тому що їх вплив, їх особливість і вміння пригорнути до себе людей і впливати на них завжди вражали людей. Ну, я вже не кажу про кучері Дональда Трампа, бо мама навіть на це звертала увагу. Разом з тим треба згадати про те, що ще в дитячі роки, коли Трампу виповнилося 13 років, він навчався в школі. Якщо ви звернетесь до офіційних біографій Трампа, там написана фраза, що в 13-річному віці Дональд Трамп в житті зустрівся з труднощами. Ну, які труднощі могли бути в юнака, народженого в 40-ві роки, в 13 років? Ну, є зрозумілі речі. Це певні шашлі, даруйте за це слово, з криміналітетом, наркота, ну, і все те, що навколо цього крутиться. І батько, а це вже явно прояв такого німецького підходу, який характерний, до речі, для українців, вирішує Трампа віддати до військової академії в Нью-Йорку. Ну, власне, що і треба було. Здоровий в тілі, потужний, красивий юнак з такими, як кажуть, голубими очима і блондинистими кучерями, ну, кудлатими волоссями. Він миттєво вливається в колектив, причому грає в футбол, займається іншими видами спорту. До нього дуже тепло відносяться тренери. Більше того, він навіть отримує там певні премії, закручує певні бізнес-схеми своїми друзями, навчаючись в академії. Тобто він фонтанує ідеями, захоплюючи друзів. При цьому він дуже швидко йде в діалоги, тут же розриває ці діалоги і так далі. Але, власне, для спорту, для військових це такі речі, які ну, треба мати, бо їх не купиш, не виховаєш собі, це те, що дається від мами. Власне, тоді вперше мама про нього і скаже, що не дай Бог цей чоловік добереться до влади. Вона декілька разів цю фразу повторить, і вона буде гуляти по багатьох виданнях, по багатьох різного роду книгах біографічних, які будуть писатися про Дональда Трампа, але дуже швидко Дональд Трамп зрозумів, що все, окрім некролога, це реклама. І це накопичувалося з часом у Дональді Трампі. Але я ще раз кажу, оцей нерозривний зв'язок між мамою Мері і Дональдом, він тривав, триває і завжди буде тривати. І таке іноді враження, що він живиться от спогадами про маму, бо це особливі стосунки. Бо батьківський німецький підхід, який базувався на такому прусській, я би навіть сказав би, муштрі, згадайте, як особливо при радянській владі, як в Україні казали, от такий безкід виріс, треба віддати в армію, може там за 2 роки з нього виховають людину. Приблизно так батько поступив із Дональдом, коли він зустрівся з труднощами в 13-річному віці. Ну, а коли Трамп завершив навчання в військовій академії, він вирішив працювати на підприємствах батька. Це почалося ще під час канікул. І він отримав оце задоволення від заробляння грошей. Він просто купався в механізмах, як гроші роблять гроші. І він зрозумів, що немає межі в ті роки для того, щоб шукати, де можна заробити гроші. Власне, фото, якими багаті спогади про Дональда Трампа, вони дуже багато про що свідчать. І коли ці речі аналізували вчені, особливо це під час попередньої виборчої кампанії 2015-16 років, то вже тоді на окремі риси Дональда Трампа звернули увагу навіть лікарі-психіатри. Причому трактували вони їх не просто як якісь забавні речі, а як серйозні психологічні захворювання. Ну, зокрема, видання американські і британські весь час в 2016 році повторювали фразу про те, що Трамп має психічне захворювання, яке зветься злоякісний нарцисизм. Це комбінація безпосередньо нарцисизму, антисоціального порушення особистості, агресії, садизму. І оці от весь час якби змагання за доступ до влади вже тоді показали до владних осіб його бажання якимось чином до влади під'єднатися. Ну, з одного боку, Трамп, заробляючи гроші на батьковому підприємстві, дуже рано зрозумів, що влада – це гроші, а гроші – це влада, і для цього треба туди якимось чином добратися. І тому, коли ми бачимо там Трампа з Горбачовим Михайлом, єдиним першим і останнім президентом Радянського Союзу. Чи, скажімо, внизу в лівому куті фото в Москві на прийомі по праву руку за спиною у Трампа Льоня Голубков, ну, власне, рекламна особа імперії МММ. І чи з Майклом Джексоном, чи з Оксаною Федоровою, міс. До слова, Трамп спочатку 100% володів маркою міс Всесвіт, потім продавав по частинах і в кінці кінців збувся. Чи фотографії в журналі Playboy, чи, скажімо, декілька є фото різних періодів з президентом Рейганом і так далі. Ну, все це досить ретельно на сьогоднішній день проаналізовано. І, зокрема, клінічний психолог Джулі Фатрел писав стосовно Трампа, що оцей нарцисизм, який в ньому живе, негативно впливає на його здатність сприймати реальність. Тому таку людину неможливо переконати за допомогою логіки. Власне, на початку я про це вже казав, що оце устрімління захопити простір, воно домінує над раціо. Ви скажете, а в який спосіб він тоді домагався статків? Ну, власне, так як Трамп домагався статків, мало хто з бізнесменів працював. Більше 3000 судових процесів уже за спиною у Трампа. З них 99% пов'язані з його бізнес-схемами, різного роду механізмами. Ну, але, ви розумієте, я не випадково вас познайомив на початку з його сестрою як суддею Федерального суду. Це має значення, дуже велике значення в бізнесі, в долі самого Трампа. Ну, зокрема, один із лікарів з університету, медичного центру університету Джона Гопкінса назвав Трампа небезпечно душевно хворим, нездатним обіймати посаду президента. Ну, я міг би про це і не говорити вам, цитуючи ці діагнози лікарів, психіатрів, бо мама, коли цей чоловік був ще дитиною-юнаком, вона абсолютно чітко дала діагноз, що не дай Бог цю людину допустити до влади. Однак американці голосують і, обравши його 45-м президентом, і сьогодні підтримуючи в великій масі цю персону. І тут хочеться нагадати дивну річ. Коли вперше обрали президентом Дональда Трампа, то гумористи, представники там словесного жанру, вони в більшості це не помітили, але почали про це дуже серйозно говорити тоді, коли перелом став і президентом України було обрано Володимира Зеленського. Тема стосовно того, що коміка обрали такого, як ми, президентом держави, однією з найбільших у Європі, миттєво перекинулася на спогад про те, а кого ми обирали. І от у цій ситуації дивним було б сказати, що з одного боку ніби бізнесмен Трамп мав знайти спільну мову з бізнесменом Порошенком. Але оця спроба захопити інформаційний простір, вона його більше єднає із президентом Володимиром Зеленським. І особливо це почали крутити після 6 січня штурму Капітолію, до якої безумовно був причетний Дональд Трамп, і як організатор, і як особа, яка закликала це робити. Ну, але Америка є Америка. Вона навіть в такому випадку може щось визнати, а щось буде завжди ховати. Але тема, от власне, а кого ми обираємо, ну, вона і сьогодні стає темою для того, щоб, власне, гумористи, коміки, представники такого жартівливого жанру американської естради, індустрії, медіаіндустрії, вони захоплювалися цим і про це все більше і більше говорили. Чому вертаюся до теми Німеччини і, власне, показую вам цю фото зустрічі між канцлеринею Німеччини Меркель і вже президентом Дональдом Трампом. Історія цього фото, вона дуже цікава. Власне, як тільки вони сіли у крісла, Меркель запитала Трампа, хочеш рукостискання? Він почув. Він чув, було видно, що він чує, але він не подав вигляду. Власне, прояви сексизму в даному випадку, а це так і є, пов'язані не тільки з запереченням Трампом у собі німецького начала, а ще й, власне, воно падає на оцей ґрунт сексизму. Треба зізнатися в цьому, що в республіканських колах Сполучених Штатів Америки тема сексизму, вона присутня. Ви ніде не побачите в наукових матеріалах, розробках, щоб хтось описував тему фемінізації чи феміністський рух на прикладі Сполучених Штатів Америки. Ну, нема там цього, нема і не буде найближчим часом. І наголошую на цьому особливо відношення до жінки в республіканському середовищі, консервативному середовищі, воно архаїчне. І американці самі цього соромляться, вони дуже емоційно реагують, як про це хто говорить, але це правда. Нема там звичної для нас європейськості, а тим більше для українців, ну, матріархату, який багато десятиліть і століть, особливо 15-16 століття, домінував в Україні. Ну, згадайте хоча б записки Гійома Лавасара де Боплана в описі України, французького інженера, який описує, наскільки жінка освічена і впливова в українському суспільстві. І, власне, це кардинально відрізняє Україну і Європу від Сполучених Штатів Америки, власне, через роль жінки. Ви скажете, а як же так, коли там ніби і судді, і в Конгресі? Ні, шановні. Це вже функція не того, що жінки такі, як чоловіки, що вони рівні, даруйте, але це вже справа виборчої системи і демократії. І повага до статусності, оце шанується в даному випадку, а не, скажімо, визнання рівності. Але це не про Трампа. Це не про Трампа, він такий консервативний сексист, і особливо це проявлялося в спілкуванні з Ангелою Меркель. Говоріть в цьому випадку що завгодно, але, власне, сексистські речі і от заперечення от свого німецького походження тут зіграло свою роль. І, власне, коли він розказував про те, що там якомусь президенту великої європейської держави він сказав, що якщо ви не будете платити внески до фонду НАТО, то я буду заохочувати Росію до атак на вас. Власне, це слова, які були сказані під час перерви в роботі форуму Великої Сімки. І до них тільки так і треба відноситися, тому що це театр самого Трампа. І коли він це цитує на великому зібранні, волелюдному зібранні під час виборчої кампанії, це театр, це театралізоване представництво. Про це була згадка 6 років назад, власне, коли ще Ангела Меркель була канцлериною Німеччини. Цей факт дійсно був, але ще раз на цьому хочу наголосити. Це засідання, це була розмова в кулуарах. І не було там розмови про російську агресію, тому що на той момент навіть постановки питання, якщо Росія нападе, то ви нас будете захищати чи ні, не могло бути. Мова йшла про захист принциповий. А тут Трамп під час виборчої кампанії зіграв певну роль зіграв, певного актора, певного особи, яка відірвалася, вийшла з цього історичного контексту. Ну, але тим не менше, коли це прозвучало, то це несло вибух великої бомби в Німеччині. Зокрема, Норберт Реттген, це голова комітету міжнародних відносин Бундестагу, він миттєво на це зреагував. І слова про те, що Трамп тягне руки до Німеччини, що мішенню Трампа і Німеччина, почали звучати все частіше і частіше, про те, що, значить, Трамп погрожує нам, Росію і так далі. Хоча в даному випадку про це мова в принципі не йшла, але політики є політики. Один сказав, трошки добавивши, другий ще присмакував, третій присолив все це. Унікальною особою в цьому плані був другий президент України. Якщо треба було щось поширити, він завжди це казав депутату. Ну і через буквально декілька, не те що годин, хвилин, зал Верховної Ради розносив це по всій Україні в такому масному, солоно-солодкому вигляді, що це їлося всіма. І це дуже добре видно на прикладі Бундестагу Німеччини, як слова Трампа, в яких не було названо ні прізвища, ні держави, ні навіть посада, тому що називався президент, і можна було це одразу адресувати до Парижу, але не про те мова. Це політика. І тут цю тему почали дуже пишно, масно крутити. Ну, зрозуміло, що ціллю, мішенню є Німеччина. І тут ще цей вказуючий перст, він просто якби цілить, ну, прямо в серце кожного, хто на це дивиться, хто читає цей текст, а Білд уміє це поширити в своїх фото, в своїх заголовках стосовно того, куди він цілить, хто він, що він хоче від Німеччини, оцей німець рудоволосий і так далі. А кому це не образливо, коли твій співвітчизник таке витворяє? Ну, по класичній формулі, як кажуть, найбільшими шовіністами завжди є інородці, особливо інородці другого, то й третього коліна. І тут очевидно, що це попадає просто в мішень, адже це не випадково сказано. І, власне, для Німеччини повернення Трампа і питання, а що означає, так як тут написано, повернення Трампа для Німеччини, це питання на сьогоднішній день важить дуже і дуже багато. Зрозуміло, що в даному випадку тема стосувалася НАТО, тому Єнс Столтенберг, генеральний секретар, не міг не зреагувати на це. І зрозуміло, що його інтелігентність дозволила йому навіть сказати, що Трамп руйнує нашу єдність, нашу безпеку, висловлюючись в ході виборчої кампанії і імітуючи, скажімо, якісь там заклики до російської сторони. Все закінчилося декількома виступами з трибуни Бундестагу, де той же Норберт Реттген, голова комітету з питань міжнародної політики, зовнішньої політики, казав на те, що нам треба готуватися до приходу Трампа в Білий Дім, і єдиною країною, з якою можна вести якісь переговори, це є Німеччина, тому що Трампівській Америці довіряти не слід. Ну, зрозуміло, що на емоції Трампа відповіли емоціями з Берліну. І почалась така гаряча словесна дуель, яка розігрівалася і європейською пресою, і пресою у Сполучених Штатах Америки. Але я ще раз кажу, тут якщо подивитися на зміст і форма, то це лише форма спілкування з виборцем Дональда Трампа, де абсолютно ніякого змісту немає. Хоча, зрозуміло, що кожен додумував. А ще, якщо точно послухати ці слова, то розумна людина скаже, що воно несе. Бо насправді там набір таких речей, які і в логічний ланцюг дуже важко скласти. Йде мова про Німеччину чи про Францію, про Росію чи про якусь іншу державу. Це питання про внески до фонду НАТО. Чи це лише дуель між Меркель і Трампом? Тобто тут треба аналізувати психіатру, а не звичайній людині, а тим більше політику робити висновки. Ну і як тільки в Бундестазі поставили питання про те, а що і як робити у цій ситуації, одразу генеральний військовий інспектор дав всеохоплюючу відповідь, тому що зайшла мова про війну, про Росію. Тут багато говорять про те, що Росія от-от має напасти на Європу, ну і він абсолютно чітко сказав, що якщо ми будемо такими темпами рухатися, за 5 років Німеччина має бути готова до війни. Ну, тому що є певні складнощі. І мова йде не тільки про готовність бронетехніки, солдата, мова йде ще й про ментальність, яка сформована після Другої світової війни, після подолання етапу Холодної війни. Її необхідно міняти. А це не така проста задача. Відтак це ще більше долило олії у європейську і особливо німецьку реакцію на пасажі Дональда Трампа. В ці дні, повернувшись із поїздки до Сполучених Штатів Америки, канцлер разом з міністром оборони Пісторіусом відкривали нову лінію з виробництва боєприпасів на підприємстві Rheinmetall. І там директор Rheinmetall сказав про те, що, наприклад, в нинішній ситуації, при такій інтенсивності війни, яка ведеться в Україні, українцям треба, Збройним силам України, 2 мільйони снарядів на рік. Це якщо брати далекобійну артилерію, ну, зокрема, 155-й калібр. Потреби України в снарядах втричі перевищують можливості виробництва Німеччини. Німеччина, яка в світі є одним з лідерів виробництва боєприпасів на сьогоднішній день. Я вже не кажу щодо рівня технологічної думки у сучасній Німеччині. Ну, це не могло далі не зіграти роль падаючого доміно. Одразу почали говорити про те, що ми сьогодні працюємо, допомагаючи Україні в рамках Рамштайну. А якщо там Трамп, то що тоді робити? Бо насправді на сьогоднішній день Рамштайн – це те середовище, той механізм, який дозволяє всеоб'ємлюще, всеохоплююче допомагати Україні. І зайшла мова про пошук нової форми управління процесом Рамштайну. Тому що на сьогоднішній день, очевидно, зрозуміло, що координуючу роль в Рамштайні відіграє Пентагон. І почали пропонувати і різні моделі існування Рамштайн. Ну, їх на сьогоднішній день і так безліч, бо є коаліції гармат, і бронетехніки, літаків, і снарядів, і БПЛА, ну, маса. Ну, і в тому числі Копенгагенська коаліція, і Парижська, і Берлінська, і так далі. Ну, власне, це дуже правильна форма лабільності існування системи, яка включає і НАТО. Ну і зрозуміло, що за таких умов Єнс Столтенберг висловився стосовно того, що управління процесом Рамштайн має перейти до НАТО. Але якщо брати характер і внутрішню систему НАТО, то навряд чи вона здатна так оперативно реагувати, як це здійснював Пентагон, координуючи і здійснює Пентагон, координуючи систему Рамштайн. В ці дні розпочне роботу Мюнхенська безпекова конференція. Ситуацію дуже точно означив голова Мюнхенської конференції Крісто Хойзген. Власне, Крісто Хойзген був послом Німеччини в ООН. Власне, ви бачите фото зараз з залу Ради безпеки Організації об'єднаних націй, де на фото Крісто Хойзген в статусі посла Німеччини в ООН. Перед тим він довгий час був радником канцлерині Меркель в питаннях безпеки. Він особливо опікувався темою діяльності трьохсторонньої контактної групи, і неодноразово доводилося зустрічатися з цією людиною. Він дуже детально, ретельно розуміє, що відбувається в Україні, яку роль відіграє Росія, як на це рефлексує, реагує Європа, Сполучені Штати, Америка, світ. І той, хто піймав у сітку, павутину сітку Мюнхенської конференції цього чоловіка, той зробив велику справу. Різні позиції були Хойзгена в питанні, в тому числі діяльності трьохсторонньої контактної групи, Мінської групи, позиції, яку займала там українська сторона, але так чи інакше, він в ці дні розгортання такої дискусії сказав, в принципі, підсумковуючу річ про те, що Путін хоче відновити Велику Росію в межах колишнього Радянського Союзу, Російську світову імперію, в якій він правитиме як цар. Якщо Путін не потерпить поразку в Україні, він нападе на Молдаву чи країни Балтії. Ну, зрозуміло, що в підтексті він має на увазі, що якщо ми не допоможемо Україні і Україна впаде, то, в принципі, це шлях до імператорства московського фюрера. Як на пасажі Трампа зреагувало сенатське конгресове середовище? Осмілюсь вам продемонструвати позицію лише декількох людей. Від Тома Тубервіля, який є прихильником допомоги Україні, який говорив про те, що це є все сарказм, і ніхто не буде ні руйнувати стосунки з НАТО, ні заохочувати Росію, але важливо, щоб члени клубу 2% свого ВВП таки тратили на оборону, а не лише говорили про це. Дуже важливо, і я рекомендував уже, і ще раз на це звертаю увагу, дослуховуйтесь, будь ласка, до того, що говорить сенатор-республіканець Джеймс Ленкфорд. Він баптист. Баптист не буде говорити зайвих речей, не буде дурити. Єдине, що він може зробити, найбільший гріх – це щось не сказати. І, власне, його позиція як сенатора – вона дуже і дуже важлива. В жодному разі не згоден з тим, що США мають вернутися від своїх союзників по Альянсу. Це, по-перше, ніколи не робилося раніше і не повинно робитися. Очевидно, що кожен має виконувати свої зобов'язання, але говорити, що ми дозволимо вас бити, Якщо ви цього чи іншого не зробите, це неправильний шлях. Ну, бачите, що тут досить таки зважена позиція, і це не емоції, театральщина Дональда Трампа. Ну, сенаторка, республіканка також Джоні Ернст. Ми не повинні заохочувати нічого подібного. Очевидно, що європейці є нашими партнерами. Ми будемо продовжувати заохочувати їх робити внески в НАТО та працювати краще. Демократка Джін Шахін. Можуть знадобитися додаткові запобіжні заходи, оскільки ми не можемо дозволити собі президента, який ображає наших союзників і довіряє нашим ворогам. Ну, як ви бачите, механізм демократії спрацював. І видання Hill одразу ж розмістило найбільшу палітру позицій сенаторів, представників Конгресу, Палати представників і так далі. Тобто видно, що ці механізми працюють. Разом з тим, особливий вплив, і це треба відзначити, на оцінку позиції Трампа зіграли інтерв'ю Кирила Буданова, начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Взагалі, хочу це відзначити. Колосальний вплив на інформаційний простір Європи відіграють заяви і позиція українського генералітету. І згадайте хоча б матеріали головнокомандувача Валерія Залужного. Зараз пішло інтерв'ю нового головнокомандувача генерала Сирського. І, власне, не дивлячись на те, що в часі вони розходяться, інтерв'ю Deutsche Welle генерала Буданова і заяви Трампа, але ще колишні матеріали інтерв'ю Буданова, вони миттєво були підняті. І, власне, теза про те, що Буданов про прихильність Трампа говорив, що це цілковита нісенітниця, вони набирали і набираються більше обороту. Хоча в свій час це правда, що з такою ж театральщиною Трамп говорив про те, що швидше довіряв би Путіну, ніж декому з офіцерів розвідки Сполучених Штатів Америки. Це фрази ще виборчої кампанії минулої. Звідси треба розуміти, що епатажність подібна в заявах і театральщина, вона завжди буде присутня. Я вже сказав про це, що це інтерв'ю Буданова, воно досить дозволило збалансувати, скажімо, тези, особливо по НАТО і по Росії Дональда Трампа. Однак, бачите, я не випадково акцентував увагу на дискусії з німцями, там штормить. І штормить, зрозуміло чому, тому що я про це вже вам щойно говорив. Чи є у цьому поєднанні Трамп, український генералітет, відповідь на питання? Я переконаний, що є. І очевидно, що у цій системі, про яку ми говоримо, якщо Трамп, власне, дістанеться до президентського крісла, то, власне, український генералітет, і тут уже слово має, свою роль має зіграти президент Зеленський, має зіграти свою ведучу, я на цьому наполягаю, роль у стосунках із можливим президентом Дональдом Трампом. Він особливо після нинішньої ситуації дуже добре розуміє, що таке і хто такі військові. І навіть оця епатажність, з якою він іноді виступає, вона зовсім не вражає, я маю на увазі в негативному плані, його рішення з призначенням свій час Марка Міллі, генерала, на посаду. Я вже не кажу дикого собаку міністром оборони в свій час. Це такі рішення, які говорять про те, що це та сфера, а очевидно, що тут даються роки навчання в Нью-Йоркській військові академії, вони впливають на поведінку і впливають дуже серйозно на поведінку Дональда Трампа. Над цим треба думати українським очільникам, бо це, з моєї точки зору, універсальний інструмент побудови відносин з такими персонами, як Дональд Трамп. Ну, зрозуміло, якщо перша особа може дозволити, щоб це відбувалося. Дуже вичерпно і точно, з моєї точки зору, вічний і по життю опонент Дональда Трампа Марко Рубіо сказав про те, що він говорив, особливо згадуючи Росію, НАТО і так далі. Тут достатньо почати зі слів Марка Рубіо, сенатора із Флориди, про те, що Трамп говорив про історію. І отут можна було поставити крапку. Взагалі стосунки між Рубіо і Трампом досягали такого рівня, що вони не віталися, не подавали один одному руку, не бачили один одного. Бо Рубіо іноді здається, що він зриває з усіх шапки, корони, і в цьому його унікальність. Та, власне, але це все завжди робиться словами, які не принижують людину. І це змушує поважати цього чоловіка. І, власне, вислові, які ви можете почитати, він, з моєї точки зору, дуже точно сказав, що, по-перше, ніхто не буде виходити з НАТО, ніхто не буде міняти зовнішньополітичний курс. По-друге, це стара історія. По-друге, це історія про людей, які вже не є діючими політиками. Ну, і цілий ряд фактів, з яких можна написати хорошу кандидатську дисертацію про те, що таке діючі політики, стосунки з ними, і що таке колишній політик і стосунки, історія, як аргумент, яка може приводитися. Ну, ясно, що вибори є вибори, і тому діючий президент Сполучених Штатів Америки міг зреагувати тільки так. Ви хочете знати, чому Україна важлива? Та тому, що, як бачите, Путін і його лакеї дивляться на більші призи. І це повністю охоплює все те, як оцінює Джо Байден Трампа. Це лакей Путіна. Ось на цьому можна зупинитися. І ця фраза, вона теж відображає, власне, хід виборчої кампанії у Сполучених Штатах Америки. Періодично згадується фраза президента про позицію Трампа за 24 години вирішити питання з Росією. Ну, можу вам з повним 100% переконанням сказати, що це теж свого роду театр. Це фраза, свого роду гіперболізована фраза бажанням, бо, як уже відомо, Болтон, радник Трампа в своїй книзі «Кімната, де це сталося», він описав дуже добре, що Трамп заявляє і що отримується в результаті і в стосунках з Китаєм, і в стосунках з Північною Кореєю, і з близькими, і з далекими, і з політиками, і так далі. Разом з тим, зверніть увагу, зараз дуже часто почало використовуватися слово «заохочувати». Заохочувати. Трамп заохочує Путіна до удару по НАТО. Тоді цитата із заяви Норберта Реттгена, щоб показати, що це не єдиний випадок. Ось він говорить про заяви канцлера Шольца у Сполучених Штатах Америки. Заяви канцлера про те, що Україна буде втрачена без допомоги США, є катастрофічним в цій ситуації. Путін має сприймати це як заохочення. Республіканці в Конгресі вже блокують подальшу допомогу Україні, що найпізніше з Дональдом Трампом США більше не будуть прихильниками цієї допомоги. Ну, так думає Норберт Реттген. Я думаю, зовсім по-іншому, але зверніть увагу, заохочують. І це дуже-дуже часто, таке слово «паразит» зустрічається зараз в європейській і світовій пресі. Разом з тим, хочу звернути вашу увагу ось на цю річ. Мене вчили тому, що не треба остерігатися людей, які не посміхаються, а вас прошу, остерігайтеся людей, які дуже часто вдаються до цього жесту. Зверніть увагу, кому він притаманний. І навіть коли ви бачите нацистське зігування, то у випадку з Гітлером воно явно схоже на вказуючий перст. Як це робив Ленін, як це робив Сталін, як це робив Гітлер. Так це, на жаль, робить і Дональд Трамп. Ось чому навіть його постава, навіть його жестикуляція, відповідає тим діагнозам, які я сьогодні вам говорив. Це дуже симптоматичний жест. На сьогоднішній день маса фахівців описали, що таке вказуючий перст, особливо в іудохристиянській традиції. А ще сильніший він в українській традиції. Рука, палець. І всі, хто читають «Руську правду», там, де написано там, «Украв стільки-то, відрубати руку». У даному випадку відрубування руки – це не стільки сигнал «рукою крав, вона має бути покарана», це стільки українська традиція, християнська традиція. Більше того, ця традиція дуже давня, і вона пов'язана з пальцем, з роллю пальця, з нігтями, з волоссям. Хто з вас мене слухає родом з села, той знає, як маленькій дитині стригли волосся і в день хрещення і нігтики, загортали його, і вони зберігалися з дитиною все життя. Пуп засохший, пуповина, частина пуповини, волосся і нігтячко. І я думаю, що серед тих, хто мене слухає, багато хто в житті, будучи дитиною, хто є моїм ровесником, чув, волосся постриг, треба його знищити, нігті постриг, ні в якому разі не викинути на вулицю і так далі. Тобто все це є дуже глибокими символами традиції. Власне, люди, які вдаються до подібних жестів, вони руйнують цю традицію. Більше того, неправильно сказав, вони її підтверджують. І ви знаєте, як старшим мами нам казали, не тицяйте пальцем в небо, бо старе повір'я говорить, там ваша зірка, ви можете вказати на ту зірку, тим самим погубити себе. Власне, це лише мінімум про те, щоб сказати, що таке оцей вказуючий перст, і що він означає. І я би радив все-таки консультантам і радникам Трампа подумати над цим, бо він лякає, відштовхує людей. Але ж 77 років, що тут скажеш? І навряд чи людину таку можна змінити, якщо в неї є подібні схильності, про які говорять лікарі-психіатри. І насправді, якщо подивитися на ці фото, то вони є безкінечні, їх безліч з цим вказуючим перстом. Хотів би торкнутися трошки питання заяв Трампа щодо заміни позик, в тому числі і Україні, кредитами. Як це озвучено? Бо насправді, коли добратися до джерел, першоджерел, то немає такого там. І що для мене є дуже сумним, тим більше, що тільки єдина газета, яка передала більш-менш точно позицію Трампа з усіх видань, які пройшлися по цьому питанню, є «Ізраїльський Таймс». Всі інші говорили, що попало, лякали на будь-які страхи, але не відображали правди. От зліва внизу я розмістив замітку самого Трампа з Твіттера, з екс-мережі. А справа спробував дати переклад як можна точніший по змісту того, що сказав Трамп. І от я його зачитаю, бо, по-перше, в заголовку цієї статті оформіть іноземну допомогу як позику і вимагайте повернення, якщо країна кине нас як собаку. Власне, це точно оформіть іноземну допомогу як позику і вимагайте повернення, якщо країна кине нас як собаку, а не відсотки там. А ще точніше, ось як було написано у цьому повідомленні Трампом. З цього пункту вперед ви слухаєте Сенат США, тому що центр якби перемістився тоді в Сенат, коли в Конгресі, в Палаті представників завалили цей варіант допомоги Україні і вирішення питань на кордоні. Ніякі гроші у вигляді іноземної допомоги не повинні надаватися жодній країні не інакше, як позика. Слухайте далі. А не просто роздача, її можна дати на надзвичайно вигідних умовах. Мається на увазі не Штати, а країна, яка отримується. Наприклад, без процентів та без обмеженого строку життя. Але позику. Угода повинна бути за умовою, що США допомагають вам як нації. Але якщо країна, якій ми допомагаємо, коли-небудь повернеться проти нас, або в майбутньому збагатиться, позику буде сплачено. І гроші повернено до Сполучених Штатів. Нам більше ніколи не потрібно давати гроші без надії на повернення. Або без зав'язок, зобов'язань, тобто мається на увазі, Сполучені Штати Америки більше не мають бути тупими. Даруйте, але те, про що каже Трамп, чи те, що він намагається сказати, але ще не зовсім розуміє глибину цього питання, називається не інакше, як ленд-ліз. Зверніть, будь ласка, ось увагу на це фото, на фото знизу, біль про сприяння. Власне, це закон про ленд-ліз, біль про сприяння. Ось зверніть увагу, які суми, еквіваленти яких сум було надано багатьох країнам у вигляді ленд-лізу в період Другої світової війни. Як ви бачите, тут більше 700 мільярдів доларів. Це в цінах 2008 року. Більше 700 мільярдів доларів. Ця цифра добирається майже до 800 мільярдів доларів. Це те, що Сполучені Штати віддали. І згадуйте те, про що я щойно зачитав. Ось як розвивалася економіка, власне, союзників, тобто Великобританія, Франція, Радянський Союз, Сполучені Штати Америки, і вісь Рим-Берлін-Токіо, нацистська вісь, з якою воювали союзники. Зверніть увагу, як ця шкала піднімається. Це співвідношення ВВП. Оці цифри, які на кривій зеленій показані, це співвідношення союзників і осі, альянс і вісь. Але якщо уявити собі, що починаючи з 40-го року території Франції, Великобританії або піддавалися бомбардуванню, або були зайняті ворогом, Радянський Союз перетягував свою економіку за Урал, то оця крива насамперед показує, що це вкладення в економіку Сполучених Штатів Америки. В 45-му році ВВП країн-союзників Альянсу була в 5 до 1 по відношенню до осі, тобто по відношенню до Німеччини, Японії і Італії. Як ленд-ліз впливав на ситуацію і яку частину свого ВВП Сполучені Штати Америки перевели на військові рельси і передавали цю допомогу європейським союзникам, та й, власне, своїй армії, точнісінько так. Верніться, будь ласка, до цієї схеми. Подивіться, Велика Британія отримала 440 мільярдів, Радянський Союз – 160, Франція – 45, Китай – 22 мільярди. До речі, це Китай Чан Кайші. Це не Китай Мао Цзедуна. З цим ще ми повернемося до цієї ще теми. А тут я розмістив заміточку. Так от, ви помітили, що було надано допомоги у вигляді позик через ленд-ліз. Ленд-ліз перекладається як здача в оренду, здача в найм. І що повернули? Британія, обсяг був визначений у двосторонніх стосунках. Як це робилося? Коли закінчилась війна, Сполучені Штати Америки звернулися до своїх союзників з тим, що все, що відстріляно, все, що було зруйновано у вигляді техніки, зброї і так далі, це не повертається, це металобрухт. Поверніть, будь ласка, цілу техніку, цілу військову техніку, та яка залишилася. Тобто вона вироблялася в США, її використали, вона залишилася доброю, нормальною, діючою. Верніть її, будь ласка, назад. Повертати просили лише за цивільні речі, такі як паровози, далі залізничні вагони, окремі види цивільної техніки, генератори і так далі. Великобританія після погодження цих цифр вийшла на 1,2 мільярда. Із 400-400 мільярдів, я ще раз на цьому наголошую, із 440 мільярдів доларів Великобританія повернула 2,2 і майже 0,2. І останні виплати були здійснені в 2006 році і Сполученим Штатам Америки, і Канади, Китай. Ситуація не розв'язана до сьогоднішнього дня, тому що спочатку це були якби претензії Чан Кайші, потім Мао Цзедуну, потім знову Тайваню. Ми говорили про те, де Чан Кайші, а де Мао Цзедун. На сьогоднішній день він розчинився. Що стосується Радянського Союзу, то в період Холодної війни ця цифра декілька разів переглядалася. І вже в період 70-х років була визначена дата остаточного його виплату 2030 рік. І сума визначена – 674 мільйони доларів. Згадайте цифру, вернуся навмисне, 160 мільярдів це було надано Радянському Союзу, а попросили повернення, погодили 674 мільярди. Коли Радянський Союз розвалився, то у 2006 році завдяки угоді, підписаної Єльциним і Козирєвим, це зобов'язання прийняла на себе Російська Федерація, і вони розрахувалися. Але до цього часу так ніхто й не знає, яку суму було перераховано. Що стосується Франції, то Франція ніколи не повертала гроші, а лише на двосторонній угоді дозволила на ринку фільмів з'явитися продукції, зрозуміло, кого? Американської фільмоіндустрії. Ось так було проведено заліки з французами. Ось про що говорить Дональд Трамп. На жаль, він не оперує історичними матеріалами, і навряд чи він знає про те, що таке ленд-ліз і який зміст він носив. А ось для порівняння ленд-ліз закон про оборону демократії в Україні, підписаний президентом Байденом. Як ви думаєте, на яку суму була надана позика Україні? Скільки контрактів було підписано по цьому закону? Закон народився і через рік помер. А сум наданих позик, допомог 0,0, контрактів 0. Різниця в тому, що по закону, який було запроваджено Франкліном Делано Рузвельтом, техніка виходила з заводів, проходячи огляд, новісінькою відправлялася на фронт. Те, що отримує ось уже третій рік українська армія, це обладнання із складів. Даруйте, у більшості випадків воно далеко не першої свіжості. Звідси співставляйте. Рузвельт, закон про ленд-ліз, позиція Трампа, і Байден, і закон про ленд-ліз. Мені здається, тут все зрозуміло. Але наш герой не зупиняється. Він продовжує чудити. Зокрема, подібна краватка, яскрава краватка – це свідчення, явне свідчення того, що людина переоцінює свої можливості. І, власне, це так і читається. Наступний подвиг Дональда Трампа – це його незрозумілий напад на Нікі Гейлі, колишнього посла Сполучених Штатів Америки в Організації об'єднаних націй. Власне, Дональд Трамп Нікі Гейлі призначав послом. І їхня співпраця була дуже і дуже продуктивною, тому що вона теж республіканка. Сьогодні нині йде праймеріс, тому вони змагаються, але в Трампі грає сексизм, і він собі дозволяє говорити дурниці. В тому числі і тут він чергове напав на Нікі Гейлі, говорячи про те, що «а де її чоловік? Він далеко, він геть. Що сталося з ним? Що він її покинув, він зник». Ну, тут не так вдало відповіла Нікі Гейлі, тому що це не вперше. Згадайте, Рамасвамі був такий герой наш, який брав участь у праймерісі, але з'їхав, який теж саме дурниці говорив про доньку, про родину Гейлі. Ну, вона відповіла досить тактовно. Майкл служить нашій країні, про що ви не можете не знати. Хтось, хто постійно зневажає сім'ї військових, не має права бути головнокомандувачем. Очевидно, що тут неточний переклад, тому що вона казала, не поважає родини ветеранів. Не може бути головнокомандувачем. Але врізав Трампу по-справжньому чоловік Майк Елі. Ну, тут дуже чітко сказано, чим відрізняється людина від тварини. Тварини не дозволяють, щоб ними керували дурні. Ось і все. І, ну, власне, той, хто читав твір «Свій серед вовків», той знає, як організована вовча зграя. І знає прекрасно, що там ніхто, окрім цариці, яка, тому що вовків матріархат, яка веде зграю, найрозумнішої, найвпливовішої особи не приймає рішення. Але який там глибина організації, про це очевидно, що Майк Гелі знає, і тому він чітко відповів Трампу. І це не стільки Трампу, скільки тим, що, ну, люди, ви зверніть увагу на тварин, навіть там не обирають, ну, не дуже талановитих і не дуже геніальних людей. Ну, але вибори рухаються своєю чергою. Епатажність Трампа проявляється все більше і більше. Зверніть увагу на цю поставу, на роль, яку намагається грати Трамп. А нам з вами своє робити. І дай Боже, щоб слова польського президента Анджея Дуди справдилися. Тому що в своєму одному з інтерв'ю, де він також декілька випадів в бік України зробив стосовно долі Криму, зокрема, він сказав про те, що ґрунтуючись на своєму особистому досвіді президента, який колись працював з президентом Трампом, можу сказати, те, що він мені обіцяв, було виконано. Тому, коли я отримую якусь обіцянку від Трампа, якщо він мені щось обіцяв, то це виконувалося. От тут, бачите, зовсім інша позиція. Зрозуміло, що попереду вибори, вони визначать долю того, хто зайде у Білий дім. Однак, на завершення можу сказати, що я не бачу загрози з боку Трампа як президента. Зрозуміло, що Джо Байден – це той, з ким уже спрацювалися, але це справа американців – обирати того чи іншого президента, ту чи іншу особу. Нам треба теж думати над тим, кого ми обираємо. Бо ті слова Майка Елі про те, що тварини не дозволяють собі, щоб ними керували непідготовлені люди, це дуже серйозна річ. Він військовий, він зараз служить в Ємені, власне там, де служать підрозділи Національної гвардії Північної Кароліни. Ситуація там складна, важка. І ті військові бази, які знаходяться на Аравійському півострові, а їх там більше 10, вони на сьогоднішній день – це єдине стабілізуюче начало в тому дуже гострому зараз п'ятачку, який дуже серйозно впливає на міжнародні відносини, на ситуацію в Україні. Але я ще раз хочу наголосити, це справа американського громадянства обрати ту чи іншу особу. Нам же треба розуміти, що критики, аналітики можуть говорити все, що завгодно. Істеблішменту я раджу триматися позиції Кирила Буданова. Вона правильна в цьому відношенні. Що стосується загалом громадськості, то тут кожен має свою оцінку дати з точки зору того, що і як робить, подобається чи не подобається. Разом з тим можу сказати, що є такі люди, які суєтяться, роблять багато, топають ніжками, там щось б'ють. Толку абсолютно ніякого. Є люди, які палець у палець не вдарять, але їхня присутність, вона сама по собі організовує життя в державі, в суспільстві, в армії, на війні, вдома і так далі. Тому тут простий принцип – вік живи і вік учись. І дай Боже, щоб та обіцянка, яка пролунала в бік України під час зустрічі канцлера Німеччини Олафа Шольца і президента Джо Байдена стосовно допомоги Сполучених Штатів України, допомоги Європейського Союзу, Німеччини, України, щоб вона справдилася. Нам своє робити, нам захищати свою вітчизну. А працювати треба в залежності з тими, хто кого і хто обирає у країнах, з якими ми співпрацюємо. Однак треба чітко розуміти, що світ демократії, світ цивілізований, він хоче жити і співпрацювати з прогнозованими особами. І тут не треба шарахатися, бо в тому числі в заявах, про які ми сьогодні говорили, велика доля припадає на те, що особливо в республіканських середовищах Сполучених Штатів дуже часто згадують, як Україна робила кульбіди від Ющенка до Януковича, від Януковича до Порошенка, від Порошенка до Зеленського. І як ти зрозумієш, власне, ту Україну, а як вона відвернеться? Не думаю, що, та й переконаний можу сказати в тому, що після нинішньої трагедії, яку в вигляді агресивного нападу на Україну розпочала фюрерська Росія, можна робити подібні кульбіди. І Трамп і його оточення мали б це зрозуміти. Але хто зна. На цьому дозвольте подякувати вам за увагу, побажати вам здоров'я, миру, нам усім перемоги, кожному маленьких і багаточисельних перемог. І до наступної зустрічі. До побачення.